Колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі сьогодні був екстрено госпіталізований в Мілані. За даними наших італійських колег, 82-річний екс-прем'єр перебуває в лікарні Сан-Рафаела. Саме тут 3 роки тому йому проводили операцію на серці. Причини госпіталізації офіційно не повідомляють. Проте, за деякою інформацією, Берлусконі стало зле з нирками. Разом з тим, не так давно політик проходив планові обстеження і ніщо не викликало занепокоєння в лікарів. Зауважу, раніше екс-прем'єр Італії оголосив про намір балотуватися в Європарламент.